Вітаю. Мене звати Вітаю. Ольга. Мене звати Оля. Рада познайомитися. Присідайте. Олю, ви нещодавно повернулися в Україну. Розкажіть про ваші відчуття, коли перетнули кордон і торкнулися ногами рідної землі. Коли ти виїжджав в такому стресі і з такими проблемами, і з таким страхом, як виїжджали ми, тому що ми виїжджали в саме пекло, коли вже бомбили всі міста, вже бомбили дороги, вже була розбомблена Житомирська траса, вже люди шукали, як об'їхати. Коли ти в такому страшному стресі виїжджаєш з дітьми, в тебе залишається відчуття отого жаху, і він залишається з тобою назавжди. І тому, коли я поверталася, я перетнула кордон, і мені здавалося, що ось я приїду, тільки я перетну кордон, і я буду дуже сильно плакати. Але коли я перетнула кордон, в мене було відчуття великої тривоги. Я коли вже потім свої аналізувала відчуття, що зі мною відбувалося, я зрозуміла, чому. Тому що і потім, коли ми вже перетнули кордон і десь їхали по дорозі, і була сирена, ми не змогли заправитися, ми не змогли ніде там сходити в туалет, тому що була сирена, ще це навалилося, і в мене було дуже відчуття тривоги. На мене знов навалився той жах, який ми відчували, коли я вивозила дітей за кордон. І тому я їхала в тривозі. Але вже коли я приїхала додому, і вже я прийшла до себе на город, зірвала жменю малини, і отут мене своєї вже прорвало. Так, тут же в мене прорвало. І коли я вже переночувала дві ночі вдома, і я розумію, що в Україні зовсім по-інакшому сприймається війна. За кордоном більш тривожно, тому що ти, незважаючи на те, що ти живеш у мирі і в безпеці, ти живеш у новинах, тому що твій ранок починається з новин, ти цілий день дивишся новини, ти ввечері, як лягаєш спати, ти знову скролиш ленту. А в ленті там все. І там немає відчуття в Україні, що ось тільки зараз гаряче на півдні. Ти читаєш про Україну, і в тебе відчуття, що гаряче у всій Україні. І тільки коли ти приїжджаєш в Україну і маєш змогу в відносній тиші, в відносній безпеці, маєш змогу побачити це все на власні очі, ти розумієш, що люди за кордоном набагато тривожніше відчувають війну, ніж люди тут. Чому? Тому що люди звикли. Як би це страшно не звучало, але в Україні люди звикли за 5 місяців, що тут війна. Але вони продовжують тут жити, продовжують займатися своїми справами, продовжують налагоджувати якось свої діла, бізнеси, якось заробляти, якось хтось залишився з дітьми, своїх дітей виховувати, займатися своїм життям. І тому от для мене це було дуже, мені здавалося, що за кордоном легше, спокійніше і легше. Ні, я вам скажу точно, от зараз я вже цілий тиждень знаходжуся в Україні, і в мене тут відчуття спокійніше, бо я бачу, ну якщо ось я зараз в Києві, от ну тільки що тривоги, так, це дуже сильно лякає. Ну це зараз вже якийсь час не було вибухів, не було. Так, так, я все розумію, що це все дуже примарно. Це все неправда, в нас нема миру, в нас війна. Але відчуття в Україні спокійніше. Вам було дуже важко виїхати, ви розповідали, з України. Що стало остаточним аргументом? Моєї Маші подружку по дорозі з Ірпеню розстріляли разом з мамою і молодшою сестричкою. Сестричка
зосталася жива. Прийшлося ампутувати дитині руку, 7-річна, а 16-річна Настя з мамою, вони загинули на місці. І коли мені Маша про це сказала, ми вже були на Західній Україні, і, в принципі, ми могли там залишатися. Люди, до речі, зовсім незнайомі, але дідусь – мій великий фанат. І нам дозволили жити у домі, і кажуть, живіть, живіть, без проблем. Просто запропонували? Просто запропонували, так. І ми там в них були десь тиждень, і вони казали, живіть до літа, без проблем. Ми тут тільки літом живемо в цьому доміку, а до літа ви можете спокійно жити. Але коли сталася оця ситуація, от щось зі мною сталося. Я в один момент просто попросила свого друга із Німеччини, Артурчика, приїхати за нами. Він приїхав на машині до угорського кордону і забрав мене з дітьми. Ми попрощалися з моїм чоловіком. І мій чоловік залишився в Україні. Він пішов до лав тероборони. І зараз там залишається. І ми з ним не бачилися 4 місяці. А ви повернулися одна чи з доньками? Я повернулася з молодшою донькою. Я не хотіла брати дітей. Зовсім не хотіла, особливо після того, як я побачила ці всі лукашенківські приколи з тим, що вони вже приймають участь у війні. Треба розуміти, що якщо вони щось говорять, вони говорять це не просто так. І я була налякана, і я не хотіла брати дітей з собою. Але моя молодша донька, вона дуже сильно хоче додому. Вона нічим не рада, всі ліси світу для неї погані, всі річки погані, вся їда невкусна, те, що я готую, хоча я прекрасно готую, все несмачне, хочу тільки на дачу. Відправ мене до тата і їдь куди хочеш. Кажу, я за кордоном була не тому, що я хотіла там бути. Я була там через дітей. Тому я її просила, говорила. І вона мені сказала, мама, якщо ти мене не візьмеш цей раз, ми ж поїдемо. Я збиралася якщо чесно, приїхати на декілька днів. Але ми залишилися надовше, тому що. Якщо чесно, я приїхала додому, поспала в своєму ліжку, поїла з городу своїх ягід і подумала, Боже, нащо нам та Європа, хто нас там жде, і як добре вдома. А дитина моя просто в щасті, тому що вона мені сказала, я тобі не пробачу, якщо ти мене не візьмеш. Ми ж на пару днів, ти мене зразу вивезеш, якщо що. І вона мене все-таки вговорила. Старша повинна була їхати, але в неї в Марселі ЗНО. Зараз по всьому світі розкидані ЗНО пункти, де можна здати екзамени, тому що вона закінчила 11 класів. І в мене, до речі, вже гарна є новина. Моя Маша поступила в Лондон в університет. Я вас вітаю. Так, вона і це в той, який вона хотіла більше всього. І в єдиний, який вона написала напряму. Не через, якось там через форму, а вона написала туди напряму. Їм дуже сподобалося її есе. До речі, вона в есе розказувала, як вона виїжджала з України, як вона тут виступала з концертами, все таке, і її взяли, одну з перших взяли її. Це гарна новина, і ще дуже приємно, що наших студентів у Англії прирівнюють до домашніх студентів. І це в 2,5 рази дешевше, ніж для закордонних студентів. Вони це зробили для нас, для українців. І це нам дуже зараз стало в пригоді, тому що я, якщо чесно, трошки погано собі розуміла, як такі величезні гроші зараз платити за навчання, тому що для такого не секрет, що для шоу-бізнесу бізнес в Україні закінчився поки що. Не будемо казати закінчився, не люблю ці слова. Встав на паузу, скажімо так. Тому це дуже така прийнятна і приємна несподіванка, що вони от беруть за зовсім другі кошти наших студентів. А ви плануєте повертатися назад потім в Європу? Я тепер не знаю. Ви знаєте, з 24 лютого я зрозуміла, що ми не можемо зараз планувати нічого. Ніхто нічого не може планувати.
тому що не зрозуміло, коли це закінчиться. Зрозуміло, як, яким результатом, перемогою абсолютною, тим, що ми будемо вільні, але ми не можемо сказати, коли. Коли? Тому я не знаю, поки ми тут. А як взагалі ваші діти сприйняли звістку про початок повномасштабної війни? Як ви їм сказали? Судячи з того, як вони себе вели, вони не розуміли весь жах. Жах, так. Вони не розуміли. І добре. І добре, тому що коли ти поряд зі своїми батьками, ти відповідальність перекладаєш на батьків. А от у нас, у дорослих, коли в тебе в один момент припиняється життя, і коли ми пересувалися по Україні, тікаючи від війни, в мене не було ніяких думок про моє майбутнє. В мене тоді був інформаційний фронт, мій Інстаграм і Фейсбук, з якого я кричала, куди могла докричатися про те, що робиться в нас в країні. Але коли я вже перетнула кордон, отут мене накрила абсолютно чорна безодня депресії, тому що я усвідомила, що все, 20 років кар'єри, праці, пісень, залів. Я не розуміла, це буде кому-небудь потрібно в воєнний час, а після війни що буде? Будуть кому-небудь потрібні мої пісні? Буде кому-небудь взагалі потрібна музика? Тому що в той момент ніяка музика була не потрібна. Тоді був суцільний жах і паніка у всієї 40-мільйонної країни. У всіх людей, так, без винятку, без винятку. І я була в такій абсолютній чорній депресії і абсолютне нерозуміння, що буде далі. І тільки коли до мене прийшла пропозиція співати гімн України на матчах, благодійних матчах команди «Шахтар», футбольних, вони мені позвонили об 11 годині ранку і кажуть, через 4 години літак, встигнете? Я кажу, да! Поклала трубку, і тут я згадала, що в мене немає ні сукні, ні навіть помади, ні нічого. Навіть ми їхали навіть без розчіски, розумієте? Ми так збиралися швидко, і ми швидко, ми не збиралися бути за кордоном. Угу. Ми ж не їхали за кордон. Ми думали, що ми поїдемо до себе на дачу, розумієте? Тому ми не зібрали ніяких. У мене були тільки 2 пари кросівок і 2 пари спортивних костюмів. Все. У мене навіть білизни не було, якщо чесно. І я поклала слухавку і думаю, Боже, отакі корені вже. Ногті обгризані, обдовбані. Думаю, Боже, а що це за страхіття? Поїде в Афіни співати гімн. І я прибігаю до своєї подруги і кажу, Боже, поможи. Вона каже, ну пішли. В неї така кімната, яка називається кімната пекла. Це дуже багато одежі. Вона каже, ниряй туди і давай щось шукати. І ми туди занурилися, знайшли мені вишиванку синьо-білу, знайшли мені якусь шкіряну юбку. І це якось дуже спасувало красиво. Я поїхала в Афіни, подружка мого близького друга, вона мене взяла з літака, повела мене в салон, покрасили мені корені, зробили мені манікюр, зробили мені макіяж. Боже, я подивилася на себе через 2 місяці в дзеркало і згадала, що я жінка красива, розумієте? І коли я заспівала гімн України, я зараз завжди, коли співаю його на своїх концертах, кажу, що це не просто гімн, це пісня, яка сьогодні оживляє. Тому що мене особисто вона оживила. Я коли заспівала гімн, я як наче зробила так. Вдихнула на повні груди. Я вдихнула і зрозуміла, що я жива і що це буде потрібно. Я не знаю як. Я не знаю, в якому вигляді, я не знаю, з якими піснями, але я буду співати і я буду потрібна.
І з цього моменту почалася моя благодійна діяльність по всьому світі, де я вже, мабуть, що разів зі 100 заспівала гімн України. І цей благодійні матчі, і цей благодійні концерти, і цей мої концерти, які ми самі організовуємо, самі збираємо гроші, самі допомагаємо Україні. Тому, коли з'явилася можливість виступати, співати, бачити глядача і ще й допомагати своїй країні, все. Я абсолютно точно ожила, вийшла зі всякої депресії і зрозуміла, що нічого ніколи не кінчається, доки ти живий. Коли ви на початку, тоді ще в лютому, березні, ви записували відеозвернення багато, ви апелювали до звичайних росіян і до ваших друзів, коли ви зрозуміли, що це все марно, як це сталося? Я не знаю, я не вірю, що це марно. Я продовжу це робити. Я не вірю, що я бачу, що це марно, але я в це не вірю. Ну так як це, напевно, більше ну, вам як потрібно? Можна, ну як можна бачити, коли твій сусід в крові лежить, і просто тако закривати очі і казати: я нічого не бачу, ні, нічого не. Ну що там? Я не можу зробити. Це що? Це люди без душі? Це люди без очей? Це люди без совісті? Чи то такі боягузи, що вони так тремтять за свою шкуру, що вони не готові ні слова сказати? Ну якби ви, добре, не готові ви говорити публічно, позвонити, написати. Писали вам? Ніхто. Ніхто не один. Ніхто не один ті, хто живуть в Росії. Один режисер зі своєю жінкою, так, вони мені написали, чи мені потрібна допомога, але оскільки вони публічно нічого не говорять, я, якщо чесно, і з ними не хочу спілкуватися. Тому що це неможливо, як це зрозуміти? Моя мама жила в Росії. Її чоловік залишається в Росії. Всі люди, з якими вона там спілкувалася, на них якось пропаганда не подіяла. Що це є люди, на яких діє пропаганда, а є, на яких не діє? Я так не думаю. А її чоловік... Я думаю, що діє на те, на тих, хто хоче, щоб на них діяло. Хто хоче, щоб за них приймали рішення. Хто хоче далі продовжувати своє життя, і ні про що не думати. Тому що якщо подумати, відкрити очі і побачити, що в тебе твої сусіди гинуть, діти, гинуть люди цивільні, кров ллється, і ти просто живеш своїм життям, неможливо. Ми, українці, я не знаю, як хто, ми не можемо ніякого задоволення ні від чого брати. От я вам скажу, що я за 3 місяці, я нікуди не ходжу. Я не можу собі дозволити десь, я не знаю, тусуватися, чи може ходити там по ресторанам, чи ще щось. Ну це неможливо. Це неможливо, коли ти знаєш, що просто жити життям, розумієте? І також ці люди, які живуть в Росії, вони хочуть займатися своїм життям. Вони не хочуть навіть дивитися в цю сторону. Але ж а якщо подивитися, то треба щось робити. Тому вони не хочуть цього бачити. Просто не хочуть, суки, цього бачити. Але ж багато хто підтримує. Якщо ми побачимо історію, в Росії завжди був або цар, або диктатор. Це нація, яка завжди свою відповідальність перекладає на своїх правителів. От і все. Вони так склалися. Це не українці. Яким не подобається президент, вони йому підсрачника дали, і він полетів у Ростов, розумієте? Тому про що тут казати? Це несвідома, незріла нація, якій ще попереду великий шлях самосвідомості і взросління. Скільки це років займе,
незрозуміло. Тому ці всі історії про те, що вони вибачаться, будуть платити репарації, це треба, щоб подорослішала нація, признала свої помилки цього з дітьми малими, а вони малі діти, сліпі, дурні, злі. Розумієте? Не може статися. Тому я от в це не вірю, в те, що вони розкаються в один момент і скажуть, Боже, як ми були неправі. Все, що вони можуть зробити, це коли в них будуть нові правителі, які це все розкажуть, цю всю правду, вони скажуть, ми нічого не знали. І тоді ми їм скажемо, ви не знали? Ми вам кричали, ми вам показували. Ні, ви не хотіли знати. От і все. Я хочу повернутися до теми концертів. У вас було дуже багато концертів і в Європі, і в Грузії, і у вас був цілий тур в Америці. Ви сказали, що плануєте щось подібне робити і надалі. Дехто з ваших колег буквально нещодавно сказав, що не всі співаки та співачки, хто проводить благодійні концерти за кордоном, що вони причисляють кошти туди, куди обіцяють. Як ви до цього взагалі ставитеся і чи якось можна це проконтролювати? В моєму всесвіті цього немає. Ми, це наша відповідальність, ми це робимо і ми про це звітуємо. А хто як там робить, це хай буде на їх совісті. Це по-перше. А по-друге, я ще раз говорю, дуже велика така навала на артистів, в тому сенсі, що ви повинні те, ви повинні. От я поїхала, поїхала заробляти. Що ви хочете, щоб мої діти здохли з голоду, чи що? Чи як я можу тут заробити, тут, в своїй країні, щоб допомогти своїй країні? Щоб допомогти дитячий садок зробити, як ми зараз робимо у Бородянці? Чи віддати на ЗСУ, чи купити 100 бронежилетів? На ці гроші я збираю сама, і я їх віддаю. І це моя відповідальність. Я хочу це робити, я це роблю. Хто не хоче, той це їх відповідальність. Але по великому рахунку, оцей такий пресінг на артистів, що ми повинні те, ми повинні все, а ви не те робите, а ви не все. Щось сказав тебе вже хейтять, щось не сказав тобі. Ну, я вважаю, що сьогодні в нас є ворог. Ми знаємо, як він виглядає. Ми знаємо, хто це. Шукати ворогів ще всередині своєї країни і робити оці прилюдні якісь порки в Фейсбуці, срачі ці розводити. Я в цьому не беру участі і нікому не раджу. Раджу. Яка місія артиста під час війни? Що має нести музика? Яка ваша, якою ви свою місію бачите зараз? Коли тільки все починалося, мені дуже хотілося допомагати. Я там волонтерила, мені хотілося допомагати, і в свою місію я бачила, щоб щось заробити і допомогти. Але сьогодні, коли я маю велику вже таку історію своїх виступів, і що я чую від людей, які приходять на концерти, що я чую від людей тут, тому що я вже і в Україні дала вже 2 концерти тільки за цей тиждень, і збираюся ще більше. І ось учора я була в Бородянці, і я зустрілася з директоркою Палацу культури, який був пошкоджений. І вона мені каже про те, що ой, нам треба мікрофон, нам треба колоночка, нам треба то. І я навіть зняла відео. Я зняла відео і спитала, а ви вважаєте, що пісні, артисти потрібні? Вам це потрібно? Сьогодні, коли стоять розбомблені домівки, коли людям нема де жити, коли от на цьому тлі цієї страшної трагедії вам це треба? І вона каже, Оля, ви не розумієте, як це дає нам сили. Як коли ми якимось запрошуємо аніматорів, як цим діткам, які бачили це все з жахіття, які сиділи в підвалах, яких привалювало, яких розгрібали, розкривали ці сховища, в якому жахі ці діти були, і як їм потрібна відрада. І сьогодні ціль артиста – давати надію і давати відраду.
І мені здавалося, що оці гарні емоції, які я завжди працювала в розважальному жанрі, що я цього не приховую і пишаюся цим, тому що моя місія була дарувати щастя. І тому, коли щастя всієї країни було зруйноване, мені здавалося, що я буду непотрібна. Але я сьогодні, бачучи людей з ЗСУ, бачучи переселенців, бачучи за кордоном людей, які виїхали вже за війни, які там довго живуть, але які мають усередині величезну рану, а вони мають її, не дивлячись на те, що вони вже багато років не живуть. Вони живуть тільки Україною зараз, ті, хто виїхали. І коли вони говорять про те, що ви даєте нам відраду, ми вас на концерті і сміємося, і плачемо. І знову сміємося, і знову плачемо. І це такі емоційні качелі, які просто потрібні для того, щоб люди себе відчули живими. Тому що ми всі заскорузли. Ми всі абсолютно в цьому стані. В стані готовності що робити? Закривати голову, чи бігти, чи ще щось робити. І коли в людей є оця можливість просто, знаєте, розслабити собі плечі і видихнути хоча б на якийсь момент, ось така місія. Ви заговорили про Бородянку. Що ви відчули, коли побачили на власні очі всі ті руйнування і біду, яку залишили росіяни після себе у нас? Я не просто побачила Бородянку, я поїхала спілкуватися з людьми, я заходила в хати, які розбиті, я заходила до людей, які не можуть себе собі ради дати. От я була, там була одна бабця, в неї проблеми з ногами, вона не ходить. І в неї тільки два костиля, і вона якось на цих костилях пересувається. І вчора вранці вона щось кудись пересувалася, впала і зламала ще й руку. І я її питаю, а де діти? Поховала трьох синів. Це кажу, зараз? А хто ж? От, це вчора було. Кажу, а хто ж за вами? А ніхто, як сусідка, зайде раз у день. Кажу, Боже, ви розумієте, коли ти це все бачиш, зруйновані домівки, я завжди говорила людям, які там щось мені писали про те, що там не було людей чи ще щось. Ну, ви ж знаєте, ці коментарі дебільні. Я завжди казала, ви ж не розумієте, що оцей дом завалився. Він же не просто дом, коробочка. Життя людей. Це життя. Воно завалилося і привалило живих людей. Але коли ти бачиш ці зруйновані домівки, ти все одно ти бачиш жах, ти розумієш, ти можеш собі тільки уявити, що там робилося. Але коли ти бачиш живих людей, і от я хочу вам сказати про те, що і ці люди, вони все одно на позитиві. Оцей баби Каті, в якої розвалило цей дім, і вона сиділа три дні в цьому погрібі. Я пішла, я все це в сторіс постала, щоб люди дивилися. Вона каже, я три дні тут сиділа, я потім сама ці кирпичі якось розгребла і вилізла. І бачу, хати немає, плаття відлетіло, висить на груші. Розумієте? І вона тако мені каже, Олічка, дорогенька моя, то ж я знаю, на що я вижила. Я ж тебе б не побачила, якби не вижила. Розумієте? І сміємося. І вона все одно сміється. В неї немає хати, яку вона будувала все своє життя, а вона сміється і шуткує, що вона Полякову побачила, значить, не даремно вижила. Ну цей народ не перемогти. Не перемогти. Я про що говорю? Розумієте? Тому, коли ти бачиш оцих людей, коли ти хочеш їм допомагати, ось адресно, ти бачиш, що оцій бабці треба в лікарню, а оцій треба привезти хліба. У мене дуже гарна подруга є, Світлана Легка. Просто хочу обов'язково сказати про неї в інтерв'ю і нікуди не дівайте, будь ласка, цю. Тому що з першого дня війни абсолютно, ви ж розумієте, що це безкоштовно, за свої кошти, це я і вона там мені дзвонить і каже, знову там нема що їсти, там нема чим кормити людей, ми пересилаємо, хтось пересилає. От тільки отак от на якісь пожертви. З першого дня війни в неї офіс у бувшому бомбосховищі. І тому з першого дня війни вона відкрила свої двері для людей. Угу. Але ж там не світла. Ні, світло там було, там немає, не було отоплення, не було води, бо це була костюмерна. Вони
3 місяці люди там жили, по 300 людей в день вона приймала. Всі лежали спочатку на підлозі, але був лютий місяць, було дуже холодно. Вона взяла, в неї там було дуже багато коврових доріжок, бо вона робила ось тут в Палаці України, оце для Віви, для все це вона робила, вона івентор. І в неї дуже було цього коврових доріжок дуже багато. Вона це все порізала, людям все це положила. Потім вони прямо там, в час цих всіх бойових дій, вони робили полки, зробили дитячу, там полочки, як щоб лежали діти у 6 щаблів, розумієте? І для дорослих трошки ширше. Все це оббили цим ковроліном, щоб було трошки повище, щоб не було холодно спати. Навіть хтось там приїхав, якісь хлопці приїхали, спочатку вони там відрами все виносили, а потім вже зробили їм там і туалета. Все це в процесі, тому що наші бомбосховища не були непридатні приймати людей, а ще й в такій кількості 300 людей. І от вона це все робила, це кормила, вони там готували тероборону, кормили. Вона з першого дня почала їздити на передок, на Нульовице, Бородянка, коли там була, коли там були бойові дії, коли це Ірпінь, і все возила там нашим хлопцям, допомагала. І ви знаєте, навіть отримати для неї посвідчення волонтера, в неї просили за це гроші, взятку. Ви розумієте? От що? Вона то його отримала, але це було вже через якийсь час, а їй треба було пропуска, тому що їздити на передову, розумієте? Тому отакі історії, які ще у нас всередині країни тяжко перелаштовуються. Хто взагалі допомагає? Розумієте? Ця вся війна, вона на плечах волонтерів, розумієте? Оці всі концерти, які ті самі роблять артисти, все вони роблять власноруч, це все хаотично. Ми самі тако десь щось в світі, беремо звук, беремо світ, беремо зал, хтось дасть безплатно, а хтось за гроші, розумієте? Самі продаємо білети, самі збираємо, самі допомагаємо, все це хаотично. І вся, взагалі, оця вся діяльність допомоги країні, вона якась хаотична. Розумієте, це війна. Я все це знаю. Зараз всі намагаються робити, що можуть. Та? І як можуть. Це правда. Так я ж про це і говорю. І тому всім цим людям треба казати дякую, а не хейтити, не шукати зрадників, не там ще щось. Зрозуміло, є і ті, які збирають, і воно не доходить. Я про ці волонтерські всякі історії. Але частіше те, що я бачу, те, що навкруг мене, це люди, які з 24 лютого все віддають для того, щоб працювати абсолютно безкоштовно для людей, тому що не можуть по-другому. Тому ми круті в сенсі тому, що ми згуртувалися, всі допомагаємо один одному, всі стоїмо, і цю прекрасну українську націю неможливо нікому ніколи здолати. За ці місяці війни ми стали свідками як масового переходу на українську мову у нас тут всередині в Україні. У вас, як у колись майже повністю російськомовної співачки з російськомовним репертуаром, ви також, наскільки я знаю, вже 6 пісень у вас є українською, і ви працюєте над альбомом українською. Що ви будете робити із російськомовним репертуаром, який і приніс вам цю популярність? Мені дуже шкода моїх пісень, тому що їх дуже любить наша країна. І, якщо чесно, в своїх концертах я продовжую співати їх, тому що люди хочуть ходити на хіти. І їм прийдеться трошки почекати, доки мої україномовні пісні стануть хітами і повністю замінять мій репертуар. Але я розумію, що це необхідно. Абсолютно розумію. Мало того, те, як розвинувся наш шоу-бізнес, тому що російських артистів тут не було, ми це теж все знаємо і бачимо. Тому що до 2014 року оцей кокошник, який ви бачили, оці російськомовні пісні, коли мені тут зараз щось розказують про те, що я
русский мир сюди приводила, то я це робила не для України. Ні для кого не секрет, що до 2014 року всі артисти хотіли стати зірками в Росії. Тільки так ти міг повернутися в Україну зіркою і збирати тут зали, і їздити тут на корпоративи. Тільки після Москви? Тільки так. У нас дуже багато прикладів. Скажіть мені, артиста, хто збирав корпоративи тут і зали тут без розкрутки у Москві? Ну, я так зараз не пригадаю. Ви їх немає. І навіть ті, які сьогодні великі тут зірки, дуже патріотичні, в них все одно був період Росії і період Москви. Так сталося. В нас не було бізнесу, в нас не було ринку. Все, що робилося в шоу-бізнесі, воно робилося в Москві. І я свої кокошники, свої шльопки, свої рашен-стайли робила не для українського ринку зовсім, взагалі. Тому коли мені розказують про те, що я щось робила, якийсь рускомовний тут контент, я не для України це робила. Я робила це для Росії і на Росію. І в мене був там успіх. І в мене був би там величезний успіх, якби я в 2014 році не прийняла рішення не їздити більше до Росії. Не зняла кокошник, який приніс мені славу і успіх. І не вділа на голову корону. І не почала говорити про те, що Росія – агресор, Крим – український, окупація Донбасу, анексія Криму. Я це говорила з 2014 року. Я це транслювала, і саме тому я не хотіла їздити в Росію і не їздила туди. Але до 2014 року весь шоу-бізнес хотів працювати там, щоб бути проможним жити, тому що тут неможливо було заробляти. Хто збирав наші зали? Хто збирав? Люби Успенські, Кіркорови, Лепси. І всі вони збирали України по 3-4. А назвіть мені українського артиста, який збирав Палац Україна 2, 3, 4, може ще 14 разів. Цього не було. І тому, коли була заборона на в'їзд російських артистів, це було дуже прийнятною, прекрасним плацдармом для розвитку українського шоу-бізнесу. І ті артисти, які повернулися, розвернулися повністю на Україну, а ми знаємо всіх цих людей, вони і зробили той красивий шоу-бізнес, який ми мали ще в 2021 році. З шоу, з красивими концертами, з олімпійськими, з палацами спорту. Розумієте, ми з 35-тисячним стадіоном у Львові, таким, як я зробила це, розумієте, це серйозний, красивий шоу-бізнес. Чому ми його розвили? Ми стали спроможні тут заробляти і вкладати гроші в якісний контент, в красиві шоу, в красиві костюми, в класні аранжировки, в дорогі красиві кліпи. І ми зробили тут свій ринок. Але сьогодні, коли є заборона на російські пісні, я абсолютно впевнена, що це гарний шанс зробити ще й різну україномовну музику. Щоб тут розвивати свій рок, свій реп, свій, там, я не знаю, кальянний реп, якщо він так до вподоби, то його треба робити українською. Я абсолютно спокійно до цього ставлюся і вважаю це правильним. І дивлячись на свою дитину молодшу, якій 10 років, яка просто отак от перейшла на українську мову, яка вкривається, коли спить українським флагом, пише на руці, коли йде в школу, Путін ху. Я кажу, на що ти це пишеш? Вона каже, щоб ніколи не забути. Вони настільки з наших дітей зробили патріотів, що патріотів повинна бути своя мова, своя музика, свої танці, свій шоу-бізнес, свої кумири. Це все буде. Просто треба, щоб закінчилася війна. Тому що коли війна, не до шоу-бізнесу, не до пісень, ні до чого. Треба виживати. Але ця ініціатива класна.
і вона піде Україні на користь. Ну, до речі, я також чую від дітей українські пісні, те, що вони гімн співають. Не тільки, вони навіть співають оцю всю історію з матюками, але дуже патріотичну, вони просто на ура співають. А ви, до речі, забороняєте своїй доньці? Ні, не забороняю. Я завжди їй кажу, ти знаєш, де можна це говорити, ти можеш це знати, але ти повинна думати головою, де це можна сказати, а де ні. І тут вже твоя відповідальність, якщо ти десь це скажеш, де це буде зовсім недоречно, ну, то буде дуже стидно, що казати. Я просто хотіла сказати, що не дивлячись на те, що багато хто і перейшов на українську, і діти слухають українську музику і співають гімн, якщо подивитися статистику, все одно, який відсоток російськомовної музики зараз слухають українці. Як це можна пояснити? Чому так? З однієї сторони у нас бум патріотизму, а з іншого боку... Тому що треба час, щоб цей контент став хітовим. Люди ж не просто слухають пісні. Люди слухають хіти, а ці хіти треба мати можливість зробити, а на це треба час. Сьогодні дуже багато виникає молодих виконавців, але зможуть чи вони втриматися, зможуть чи вони дати одну пісню, другу, третю, п'яту. Ми робили дослідження ще за часів миру до війни про те, як у свідомості наших людей сприймається зірка. 10 років безперервної хіто-видавництва, розумієте? І тільки після цього, як ти 10 років поспіль видавав хіти, ти можеш вважатися великою зіркою. Тому це треба розуміти. Зараз дуже великий злам. Не зрозуміло, яка буде музика через 5 років в Україні. Яка буде тенденція. Про що будуть співати, що будуть слухати наші діти. Це все просто, як наче зараз лава, це все бурлить. І от що з цього вийде, не знає ніхто. Але я точно знаю, що хіт, він на будь-якій мові зайде. Тому якщо це буде класний контент з крутим текстом, з класною музикою, який сподобається людям, україномовний, то він дуже швидко замінить ці російськомовні плейлісти, але потрібен час. А ви своїм дітям забороняєте слухати російськомовні? У мене не слухають діти російськомовну музику. Моя Маша давно зовсім в панк-рок англомовній культурі, тому що вона панк-рокерша, і вона не слухає російську музику. Аліса, вона взагалі ніякої музики не слухає. Зараз слухає з тіктоку всю цю патріотичну лавину, яка звідти. Вона не завжди це все має музичний смак, не завжди це все має віршовий смак, але зараз такий час, все це вляжеться. Все буде добре, але як? Ніхто не знає. От як ми не знаємо, ми знаємо, як закінчиться війна, але не знаємо, коли. Так, то от що з музикою, ми знаємо, коли, після війни, але як, ніхто не знає. А вони вашу музику слухають, дівчата? Ну, звісно, що ні. Звісно, що ні. Я ж знаю свою слухачку, я знаю її вік, я знаю її положення. Тому це дорослі жінки, це 25-35 плюс, і тому мої дівчата не моя цільова аудиторія, хоча вони знають, звісно, всі мої пісні, тому що дуже часто бувають в мене на концертах. І, до речі, у Празі, коли в нас був концерт, моя Маша привела своїх друзів, які молодь, хтось був з України, хтось з Чехії, там, хтось ще був з якихось других країн. І вона їх всіх, 16 чоловік, привела на концерт. І мені дуже було любо-дорого дивитися, як вони цибали разом з усіма в цьому залі. І навіть молодь, яка була, ну, там, яка ніколи не бачила мене, ніколи мене не слухала, вони теж були в цій ейфорії, тому що музика – це енергія.
Музика – це енергія, і на концерті живому це завжди тебе чіпає. Тому що ти можеш таке не слухати, ти можеш не слухати той стиль чи інший, але на живому концерті зовсім друга енергія, і це захоплює абсолютно всіх. Зараз уся ваша діяльність як співачки, вона спрямована на те, щоб допомагати Україні. Чи зможемо ми колись пробачити росіянам те, що вони зробили? І чи варто нам це робити? Нам треба перестати взагалі туди дивитись. Ми дуже довго часу дивимося туди. Нам є діло до їх зірок. Нам було діло до їх акторів, до їх політиків, до їх контенту, до їх ютуберів. Ми дуже багато часу на них дивилися. Нам треба позбутися, як від єбатого сусіда бетонну стіну і не дивитися навіть туди. Кого там пробачати? Хто буде просити? Пробачають того, хто просить пробачення. Але ще раз кажу, не будуть вони просити пробачення. Тому що для цього треба пройти величезний шлях свідомості. Це з ними не станеться, ніхто не буде просити пробачення. А тому нам їх не треба пробачати. Нам треба закритися і більше ніколи не бачити, що там робиться. Розумієте? Жити своїм життям, розвивати свою культуру, брати зі світу найкраще. Тому що без цього не буде розвитку країни. Брати зі світу найкраще, розвивати своє і дивитися в майбутнє. Що б ви ніколи не зробили, якби знали, що буде повномасштабна війна? Не хотіла так сильно бути зіркою в Рашці. Якби я знала, я б навіть... І взагалі, оцей комплекс меншовартості, який все одно, ще до цих пір є в нас, треба прибирати. Не треба себе ні з ким зрівнювати, не треба нікуди дивитися. Треба робити своє, знаєте, будь-що буде, нам своє робити. Зараз майже всі українці говорять, що події, які почалися після 24 лютого, змінили нас назавжди. Так. Яка основна відмінність Олі Полякової до повномасштабної війни та після? Я думаю, що ця зміна, яку я бачу зараз в собі, і яка мені не подобається, що вона тимчасова. Я бачу, що з мене вийшла оця така захопленість усім світом. Я не знаю, я дуже емоційна людина. В мене з емоціями я дуже захоплююся речами. Я захоплююся, я не знаю, погодою, музикою, людьми, класною їжею, якоюсь подією. В мене оце захоплення, і воно з мене з очей летіло, з рота. І зараз, дивлячись на свої інтерв'ю, зараз дивлячись навіть на дорослих дівчаток, які ми продовжуємо знімати з Машою, і навіть читаючи коментарі, які зараз мені пояснюють, що це, коли люди пишуть, що з Поляковою як наче висмоктили життя. От я дуже надіюся, що це тимчасова історія, тому що стрес, тому що не розуміли, що буде далі. Ми ж ніхто не знаємо, що буде з нами, з усіма. Надовго, це не надовго. Це буде також страшно, як було. Чи це буде якось, ми не знаємо. Оцей дар захоплюватися і бути в щасті від будь-якої малесенької дрібниці, мені її дуже не вистачає, тому що на цьому був весь мій характер. На цьому були мої пісні. На цьому були мої виступи, розумієте? І тому я дуже хочу, щоб це було тимчасово. А взагалі, якщо говорити про особисто, я думаю, що так, ми ніколи не станемо такими, як були, в тому сенсі, що тепер ми, я думаю, будемо дуже цінувати свій час. А ще ми абсолютно всі будемо цінувати нашу Україну. Ми завжди знали, що вона красива,
Ми завжди знали, що в нас смачно, що в нас жінки красиві, пісні співучі. Ми завжди це знали. Але тільки коли в нас захотіли це забрати, в одних забрали фізично, других вишвернули за кордон, і коли в тебе сталася нагода, що в тебе можуть забрати твою Україну, Боже, як ти хочеш її повернути, як ти її любиш, як ти хочеш тільки її. Ви говорили, що коли в перший час, коли ви поїхали за кордон, що ви наче втратили саму себе. Так. Ви допускали думки, що ви більше ніколи не будете співати? У вас я не просто допускала, я так думала. І що би ви робили, якби так сталося? От про це я не думала, слава Богу. Все моє життя було покладене для того, щоб мати змогу це робити. Я від дуже багатьох речей в своєму житті відмовилася і дуже багато речей робила для того, щоб мати можливість займатися тим, що я люблю понад усе. Знаєте, я дуже часто виходжу на сцену і кажу, я так люблю, не можу піти за сцени. Вони поки кричать, поки я буду співати, розумієте? А вони кричать, можуть, дуже довго. Я можу так стояти 3 години, 3,5. І я іноді шуткую, кажу, що я дуже люблю співати, а співати любить мене. Тому я про це не думала. Оскільки я була в стресі і в нерозумінні, але я, слава Богу, не думала, що я можу робити ще. До цього не дійшло. До цього не дійшло, я просто там ридала, не відкривала штори, казала дітям, третій день ідіть щось там, самі собі знайдіть їсти, не трогайте маму. Вони розуміли ваш стан? Розуміли. Ну, слава Богу, я недовго була в цьому стані. І я розумію, що це по відношенню до моїх дітей було несвідомо. А як ви давали ради собі в ті періоди? Діти мої? Ні, ви собі. Як ви собі сама давали ради тим думкам, що у вас були в голові? Ви знаєте, депресія – це страшна річ. Це я ніколи її не відчувала. Я настільки люблю життя, і в мене стільки завжди захоплення всіми дрібницями, що в мене ніколи навіть не було навіть намека на депресію. А тут я зрозуміла, що це. Коли немає навіть сил стати з кроваті. Коли ти просто все. Ну все. От тебе заколотили і все. Як наче ти вмер. Це страшна фігня. Фу, ніколи більше в мене її не буде. Тому що я винесла один урок. Я його знала. І я це завжди говорила в інтерв'ю. Завжди говорила. Але я на собі це не відчувала. Ніколи немає кінця, як ти живий. Кінець тільки коли все. Закопали в домовину, все. А до цього немає кінця. Завжди буде вийде сонце. Після самої темної ночі буде світанок. Після самої жорстокої війни буде мир. Ще ні одна війна не тривала 100 років. Ні, ну була там столітня якась війна, я пам'ятаю з історії. Але ну, я дуже впевнена, що це не цей варіант. Хоча ментально нам з ними воювати тепер все життя. Все життя, абсолютно, все життя. Я навіть не знаю, як це можна вибілити. Ніяк. Ніяк, нічим. Звісно, що є і там люди, які все ладні загубити заради нас. Розумієте? І ми повинні таке теж цінувати. Оці всі нападки по поводу того, що не буває хороших руських. Я абсолютно впевнена про колективну відповідальність росіян. Абсолютно впевнена. Але коли ми всі кричали: ви ж дивіться, виходьте на вулиці, щось робіть. Ми ж всі це кричали, правда? І вони це не зробили. А другі люди це робили і згубили все. Ми починаємо розказувати, що вони хороших руських не буває. Ну як це може бути? Це абсолютно абсурдно. Тому що ось у мене є подруга моя, в якої я жила у Франції, Ніка Білоцерківська, яка першою отримала кримінальну справу, потім розшук,
потім в неї конфіскували все майно в Росії. Це дві квартири в Москві, це дом у Пітері, там є що конфіскувати. Всі гроші з усіх щитів. Вона знала, на що вона йшла. Але з першого дня війни вона кричала про те, що це війна, а в неї величезна аудиторія російська. Вона казала, вона постила, розумієте? І загубила там все. От скажіть, її можна якось до поганих чи до всіх росіян перечислити? От скажіть мені. І робити якісь там заяви, коли я абсолютно емоційний був пост на її день народження. От я, про громадянство. Так. Да, я ж ніякої петиції не зробила. Ніхто їй те громадянство не дав. Це по-перше. По-друге, да, це емоційна така історія. Мені хотілося щось, щоб для неї зробити. Що почалося? Що почалося? Це просто ненормальна реакція на людину, яка втратила заради правди тут усе. Не просто вона сидить, відосики знімає, в цілій хаті, вона нічого не загубила, але вона сидить і бризкає ядом і кричить про те, який кошмар, хороших руських не буває. Людина втратила все майно, і вона може втратити свободу, тому що їй загрожує 15 років ув'язнення. В неї така стаття про ці фейки, вони зробили, щоб ніхто не міг в Росії казати правду, щоб всі боялися. І вона це робила. І ця така реакція просто зла, агресивна. Хочеться зробити тільки одне. Розумієте? І відвернути голову, і більше цю сторону навіть не дивитися. Ми не можемо. Ми не можемо. В нас є ворог. Ми знаємо, як він виглядає. От давайте на нього спрямуємо всю свою лють, а не один на одного. Хай таке буде. Хай таке буде. Оля, я бажаю вам, щоб вже незабаром ви стояли тут на цій сцені, де ви збирали повні зали, співали для своїх шанувальників у нашій мирній країні. Я вам дуже дякую. Дуже вам дякую. Я хочу, щоб один був тут, а другий зразу на слідуючий день у Палаці спорту 26 жовтня. Дуже хочеться, щоб це був цей рік. Я на це дуже сподіваюся. Дякую вам дуже. Дякую. Дякую вам.